І далі з нами на зв'язку Анатолій Гнатюк, народний артист України. Пане Анатолію, вітаю вас. Вітаю, ми з України. Ми теж. Ви зараз де? В теробороні? Ні, я зараз в бойовій концертній бригаді виступаю разом зі своїми побратимами, акторами театру імені Івана Франка Олексій Паламаренко і актор з позивним Франко на бойових позиціях для наших славних бійців Збройних сил України. І як настрій у бійців Збройних сил України? Ви знаєте, я горжуся цими величними людьми. Настрій бойовий, настрій тільки на перемогу. Це люди світла, це люди перемоги. Це наші ангели-охоронці. Дай Боже їм здоров'я і нам всім найближчої перемоги. Ми теж сподіваємося на найближчу перемогу, але ми також сьогодні усвідомлюємо те, що сталося на Київщині. Ми бачили ці жахливі кадри вчора, бачимо сьогодні. І постає запитання про так званих нормальних русських і, зокрема, про русську культуру. Чи повинна вона нести відповідальність за все те, що робили русські солдати, що толерували русські баби, баті і мамки, і за що так само несе відповідальність, як на мене, кожен росіянин. Кожен. Так, вони кожен росіянин несе відповідальність за ці страшні злочини, створені на нашій батьківщині в Україні, тому що їхнє мовчання і спричинило оці злочини. Я вже мовчу про тих покидьків, які підтримують цю страшну війну. Горіти їм всім у пеклі, не буде їм прощення. Ну і також постане питання тих наших так званих колишніх діячів культури, які спочатку поїхали за довгим рублем, а тепер вони і там нікому не потрібні, бо санкції і рублі більше не довгі. Тут вони зрадники, зрадниці. Навіть ми теж знаємо прізвища всіх цих жіночок, так би мовити. І я впевнена, що вони будуть нити і після перемоги, коли в нас то все буде нормально, а на Росії вже болото без туалетного паперу, вони будуть проситися сюди. І я впевнена, навіть що знайдуться сердобольні, які скажуть, вони ж не знали, треба пробачати. Ні, не знайдуться. Не знайдуться, я думаю, я переконаний в тому, що українське суспільство поганою мітлою буде вимітати цих покидьків з нашої священної, вільної і незалежної землі. Ще, Анатолію, спитаю, а які улюблені зараз пісні на передовій у бійців ЗСУ? Ми бачили, взагалі чудовий, новий буде у нас пласт і там і про Байрактарів, і інші пісні. А що вони просять, щоб ви співали? Вони просять, щоб я співав веселих пісень. І, звичайно, тут пісня «Ой, смереко», я співаю її разом із бійцями, вони знають слова, і ми співаємо разом. От також дуже просять заспівати пісні про рідний дім, а саме про маму, про батьків. І ці пісні ліричні дуже заходять в душу, якщо можна так сказати, нашим героям, нашим бійцям. Тому що це можливість згадати свій дім, згадати своїх рідних, які вдома чекають на повернення своїх доньок і синів. А цивільне населення ви ж бачили, для цивільних співаєте? Ну, звичайно, цивільне населення також в якійсь кількості присутні також на цих концертах. Були і окремі концерти, звичайно, і в лікарнях. І цивільне населення, я гордий тим, що я частинка цього великого, величного народу. Цивільне – це той момент, коли народ і армія єдині. Цивільне населення підтримує армію, займається дуже активно волонтерською діяльністю. Від маленького до великого всі працюють на загальну перемогу. І вона не за горами. Тому що народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощастить всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд. Вони байструки. Катів осатанілих, нехай не забувають виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров бушує і гуде. Слава Україні! Героям слава! Якщо ви отак на передовій виступаєте, то я не здивована, що танки там вибухають просто від погляду. Дякую за комплімент.
моїй скромній роботі. Дякую. Дякую вам дуже за це включення. Анатолій Гнатюк, народний артист України, розповідав нам про те, як підтримує бійців на фронті, як підтримує цивільних, і про те, що русських тут не буде ніколи більше. Ні, ніколи. Дякую, Анатолію.